Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжу розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про останній тур чемпіонату України, а саме про невеличкий скандал з порожнього місця, хто буде грати у плей-офф за місце в УПЛ, як Кротонь віддав Лігу конференції в Ворсклі та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчів, в яких майже нічого не вирішувалось. Звичайно, у кожному матчі було щось, що треба було вирішити, і кожна команда мала можливість або там потрапити у плей-офф, або мала можливість посісти п'яте або інше місце. Але такі матчі, як «Колос Львів» та «Металіст Чорноморець», де було прекрасно зрозуміло, що такі команди, як «Металіст» та «Львів», навряд чи зможуть перемогти у цих матчах, то зрозуміло, що «Колос» та «Чорноморець» виграють і точно не матимуть шанси залишити УПЛ. До того ж, «Колос» та «Чорноморець» і без цих перемог мали дуже мало шансів, щоб залишити УПЛ, тому що там було потрібно, щоб усі команди, які знаходяться позаду них, одразу усі перемогли і тільки тоді вони б залишили УПЛ. Що стосується конкретно матчів, а саме «Колос» Львів, то вони перемогли з рахунком 1-0. І таке було враження, що це був вже не офіційний матч, а якийсь напівтовариський. Таке враження, що «Колос» грав на зборах і обрав собі слабеньку команду, щоб потренувати зв'язки між гравцями. Хоча у той самий час це не завадило Чоботенку отримати в цьому матчі червону картку. І повідомляється, що він у наступному сезоні гратиме за Полісся. І якщо він там буде грати, то він пропустить перший матч, тому що червона картка переноситься на перший тур наступного сезону. Що стосується «Металіста» та «Чорноморця», де «Одесити» впевнено перемогли з рахунком 3-0, то тут по матчу мало що можна сказати, окрім того, що прекрасно видно, як «Металіст» вже готується до першої ліги. «Металісту» насправді в цьому сезоні було важко грати та набирати якомога більше балів, тому що протягом усього сезону «Дніпро-1» постійно забирав в них їхніх виконавців. Тому що харків'яни готувалися до відновлення чемпіонату одним складом, а після цього натовп харків'ян просто перейшов до «Дніпра-1». Потім так само виникло і взимку, але тоді це просто добило харків'ян і в них, на мою думку, вже не було виконавців, які допомагали б їм набирати бали. Також у «Металіста» були постійні проблеми з тренером, тому що пересічний вболівальник так би і не зрозумів, хто є головним тренером «Металіста». Тому що на початку сезону виконуючим обов'язків був Олег Ратій, але насправді ми прекрасно бачили, як на лінії керував командою Презетко. Потім легенда харківського футболу кудись зник, і неофіційним тренером став спортивний директор Василій Кобін. Після цього з'явився сербський тренер Перец Огнєнович. На початку він начебто був повноцінним головним тренером і на прес-конференціях, і на лінії, і керував командою. Але насправді якось після цього стало незрозуміло, то Ратій там якось керував командою, то були повідомлення, що в роздягальні вже Кобін якось керує командою. Тобто знову якісь непорозуміння, і головного тренера в «Металісті» за весь сезон так і немає. Тому про які завдання, про які досягнення можна казати, якщо в тебе постійно крадуть гравців і в тебе немає головного тренера? Що стосується «Чорноморця», то мені буде дуже цікаво за ними спостерігати у наступному сезоні. Вони провели якісно другу половину цього сезону, але у першій частині, на мою думку, їм не щастило. А тому у наступному сезоні вони почнуть все з чистого аркушу. До того ж, гравці вже порозумілися. Григорчук, на мою думку, зібрав непоганий склад, який може навіть боротися за Єврокубки. Тепер я вже переходжу до матчів, де було більше інтриги, а саме до матчу «Вересунгулець», де рівненська команда перемогла з рахунком 1-0. Рівненська команда класно зіграла в цьому матчі, повністю переграла «Інгулець», а тому заслужено перемогли. Але справа в тому, що ця перемога не дала «Вересу» нічого, як і «Інгульцю», і тепер обидва клуба будуть грати у плей-офф. І якщо дивитися на цей тур і на конкурентів «Вереса», то на перший погляд «Вересу» повинно було б вистачити перемоги, тому що ця перемога повинна була допомогти їм обігнати «Металіст» 19-25, якщо вони, звичайно, програють «Динамо». Але вони зіграли у нічию, а тому «Верес» їх не наздогнав.
До речі, Інгульцю, який програв цей матч, навіть нічия не допомогла у цьому матчі, тому що вони не обігнали рух чи металіст 19-25 через те, що вони мають гірші показники у особистих зустрічах з цими командами, а тому їм потрібно було лише перемагати. Але тепер у підсумку ми маємо пари плей-офф, де Верес зіграє проти Металургу, а Інгулець проти ЛНЗ. До речі, враховуючи, як Металург зіграв наприкінці сезону, а він зіграв непогано, то я б не сказав би, що Вересу пощастило більше, ніж Інгульцю, тому що грати проти молодих та заряджених хлопців завжди складніше. Але я думаю, що Інгульцю буде ще складніше, але не тому, що вони гратимуть саме проти ЛНЗ, а тому, що їх залишив Сергій Ковалець. Повідомляється, що його звільнили саме керівництво. І, на мою думку, це дуже дивне рішення, навіщо його звільнили. Він непогано зіграв з командою навесні і показав непоганий результат. Я там ще розумію, якщо Інгулець знаходився у середині таблиці, а він спустився у зону виліту і його звільняють, так, зрозуміло. Але взагалі навіщо звільняють ще до того, як ще не закінчився сезон для Інгульця? Ну і не здивуюсь, якщо Інгулець у підсумку залишить УПЛ, ну а Поворознюк за це заплатить. Плавно переходячи з перемоги Вереса, можна перейти до металіста 19-25, який зіграв у нічию з Динамо, і завдяки цьому вони залишаються в УПЛ, а Верес буде грати у плей-офф. Ну і як я казав там у минулому турі, та я завжди про це кажу, що андердоги завжди грають свої найкращі ігри наприкінці чемпіонату. Так само це зробив і металіст 19-25, який показав, напевно, одну з найкращих матчів у цьому чемпіонаті. Звичайно, не обійшлося від долі везіння, тому що не завжди граючи проти такого клубу, як Динамо, в них є такий гравець, як Максим Ячук, який просто збиває гравця, отримує червону картку через те, що це було порушення останньої надії. А тому ця червона картка дуже допомогла харків'янам, тому що вони грали проти Динамо майже 60 хвилин у більшості, забили гол і завдяки цьому не пропустили. До речі, якщо дивитися на цей момент з вилученням і те, як Островський міг вийти віч-навіч з воротарем, здається, що Дьячук обрав найкращий варіант для харків'ян, тому що не факт, що молодий 18-річний нападник харків'ян зміг би реалізувати цей момент. Ще один важливий матч відбувся на арені Львів, де грав Рух проти Олександрії, і там матч завершився з рахунком 0-0. Почну швиденько про Рух, тому що хочу сказати, що ця нічия їм і у підсумку нічого не дала, тому що якщо б вони програли б з рахунком 1-2 чи 3-0, але не більше, то вони б точно залишились в УПЛ, тому що там їх би ніхто би не обігнав. Хоча, звичайно, вони цього не знали, а тому намагалися зіграти якомога краще. І завдяки цьому допомогли Ворсклі посісти п'яте місце. Що стосується Олександрії, то це просто жах, тому що Ротонь приходив до команди, коли в них було все добре, і я тоді дивився на Олександрію і на турнірну таблицю і думав, ну, навряд чи хтось зможе нас зігнати Олександрію, там, Ворскла, чи Кровбас, чи інші команди, тому що вони так само втрачають очки і просто їм не вистачить нас догнати. І у підсумку виходить, що єдине досягнення Руслана Ротоня – це не те, що він очолює Олександрію, а те, що він одночасно там очолює три команди – молодіжну збірну, національну збірну та Олександрію. І в таких випадках мені трішки прикро за колишнього тренера Олександрії, якого вигнали з клубу, це Юрій Гуру, який показував непоганий футбол. Так, можливо, він був не ідеальний і, можливо, не було б такої перспективи, як з якимось іншим тренером, але точно з Ротанням поки що цього не видно. Ну і знову я плавно переходжу до іншого матчу, до матчу Ворскла-Шахтар, де полтавчани перемогли з рахунком 2-1. І як я вже казав, я слабо вірив в те, що конкуренти Олександрії зможуть наздогнати їх, тому що я дивився на їхній календар, і там, наприклад, у Ворскли були матчі з Дніпро-1 та Шахтарем. Я дивився, ну навряд чи вони зможуть набрати з цими командами 6 очок. Але це сталося. І що цікаво, перемога Ворскли над Дніпром-1 допомогла тому, що вони зараз перемогли Шахтар, тому що перемога над дніпрянами дала те, що зараз Шахтар вже чемпіон і їм не треба щось вирішувати в останньому турі, а тому вони поїхали до Полтави другим складом і там лише декілька гравців зграли з основи у вчорашньому матчі. Взагалі можна згадати про Ворсклу, як десь 10 турів тому вони знаходились в 2 очках від зони плей-офф, а зараз вони посідають 5-те місце та у наступному сезоні будуть грати у лізі конференцій.
І якщо 2-3 місяці тому казали, що Скрипник провів провальний сезон, то зараз вже такого не кажуть, тому що посісти у зоні Єврокубків – це класний результат. Ну і тепер переходжу до головного протистояння останнього туру, де боролися за срібло чемпіонату. І в цілому можна сказати, що Дніпро один переміг Кривбас і більше нічого не казати. Але є що сказати. По-перше, що я хочу сказати, що я бачив багато коментарів на кшталт того, що Зоря більш заслуговує на срібло, ніж Дніпро-1. І з одного боку я розумію, чому вони так думають, тому що вони бачать, як зараз Зоря непогано грає, перемагає постійно, має найкрутішу серію перемог серед усіх команд УПЛ, а тому, звичайно, там деякі хочуть бачити Зорю навіть чемпіоном. Але мені здається, що всі забувають, що Дніпро-1 провів класний відрізок у першому колі, був на першому місці, а також грав у Єврокубках, що також важливо, а ось Зоря не грала. По-друге, що важливо сказати по цьому матчу, що у Дніпра-1 найкращі гравці усього чемпіонату. Це Піхальонок, який зробив найбільше асистів 10 раз, ну і Довбик, який забив найбільше голів – 24. Звичайно, трошки прикро за Артема Довбика, який не зміг побити рекорд Мхітаряна, який забив 25 голів у сезоні 12-13, але, на мою думку, якщо б він навіть і побив, то це було б складно порівнювати, тому що сезон 12-13 – це, напевно, найкращий сезон нашого УПЛ за всю історію, а ось нинішній сезон, який зараз завершився, напевно, один з найгірших, а тому порівнювати бомбардира цього сезону і того якось неправильно. Ну і що стосується останнього матчу, то Зоря знову впевнено перемогла, на цей раз Минай, з рахунком 3-0. І в цілому можна тут нічого не говорити, тому що Зоря однаково перемагає кожен клуб в кожному матчі, але є головна тема, про яку потрібно поговорити. У цьому матчі відбувся дуже дивний інцидент, через що Зоря може отримати технічну поразку. А саме вони випустили гравця Мишньова, який з початку матчу не був у заявці Зорі. І насправді це виглядає як повний треш. Як клуб, який претендує на друге місце в чемпіонаті України, допускається такої помилки? Та й взагалі неважливо, що вони претендують на друге місце, як взагалі таке трапляється, що вони допускаються такої помилки? До того ж, я не розумію, що взагалі Мишньов робив, якщо його не внесли до заявки. Звичайно, в чемпіонаті України є такі кумедні моменти, коли на поле виходили гравці, які не повинні були. Мова йде про матч Дніпра, коли вони грали проти Зорі. І тоді, я пам'ятаю, вони випускали якогось ще одного легіонера, але він виявився 8-м легіонером на полі, і через це Дніпро отримав технічну поразку. Хоча в тому матчі підопічні Вернодуба і так перемогли Дніпро. Тобто виходить, що там не змогли порахувати кількість гравців на полі, а тут просто забули внести у заявку. Навіть не знаю, що гірше. І дуже добре, що ця можлива технічна поразка ніяк не впливатиме на турнірну таблицю, якщо б, наприклад, Дніпро-1 зіграв у нічию з Кривбасом. До того ж, я вважаю, що не треба займатися по цьому матчу конспірологією, що Зоря хотіла так спеціально програти цей матч завдяки технічній поразці, ну, щоб, типу, ой, ми випадково. Тому що якщо подивитися, коли забив Бланко за Дніпро і коли випустили Мишньова, то все стає на свої місця. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!